Папа Римський Франциск різко засудив війну в Україні. У своєму виступі перед тисячами вірян на площі Святого Петра понтифік назвав дії Росії неприпустимою військовою агресією, а бомбардування лікарень та інших цивільних об'єктів – варварством. Ці слова стали найжорсткішими за весь час його каденції. Папа також закликав запровадити зелені коридори, аби врятувати мирних жителів, серед яких чимало жінок та дітей. Цими днями місто Маріуполь, яке має ім'я Діви Марії, стало містом мучеників у цій страшній війні, яка спустошує Україну. Немає жодних вагомих стратегічних причин для виправдання цього варварства із вбивством дітей та беззахисних мирних жителів. Іменем Господа Бога закликаю, припиніть цю бійню.